Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. Вітаю! В ефірі Денис Бігус і програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І зараз буде секунда редакційних откровень. В інтернеті, в соцмережах нас часто запитують, а чого ви знімаєте розслідування лише про Порошенка? Частіше за все мають на увазі не те, що персонально Петра Олексійовича, а нинішню владу загалом. По-перше, це неправда. Не лише про Порошенка. І якщо ви дивитесь оце на нашому YouTube-каналі, то в цьому легко переконатись, просто передивившись заголовки відео і підписавшись на канал. Якщо в телевізорі, зайдіть в інтернет, на наш YouTube, підпишіться, або вірте на слово. Але, звісно, представники влади потрапляють до нас частіше. Просто хоча б в силу того, що в плані корупції в них можливостей більше. І вони точно актуальніші. Коли ми пояснюємо цю ситуацію, нам кажуть: ей, окей, ці крадуть, але ці крадуть ніби так патріотично. А висвітлюючи корупцію цієї влади, ви знижуєте її рейтинг, а значить на виборах можуть перемогти якісь вже зовсім негідники. Це завжди говорять із тривожною, засуджуючою інтонацією, такими навіть звинуваченнями. Типу у тому, що падає рейтинг влади, винна не влада, бо краде, а ви, в сенсі ми, тому що про це розповідаємо. А вони, в сенсі влада, звісно, сучі діти, але наші сучі діти. Наш Техас грабують техасці, тож все нормально. Я категорично з такою логікою не погоджуюсь. Вона не просто хибна, вона веде в прірву. Але, звісно, реванш, а іншого слова просто не підбереш, групи людей, яких ми узагальнюючи назвемо регіоналами, теж не може нас не непокоїти. І винні в цьому реванші всі ті, хто прикривав кримінальні справи цієї категорії, хто користувався ситуативною політичною доцільністю замість здорового глузду, хто вирішив, що бабло сьогодні краще, ніж майбутнє завтра. Ой, знов про владу. Тисячі киян щодня проходять повз невеличкий, абсолютно не пафосний будинок в центрі. Проходять і не знають, що саме в цей момент, коли вони крокують, саме ось там і організовується реванш регіоналів. Автомобілі, які заїжджають на подвір'я цього будиночку, привозять тих людей, заради відсутності яких у владі, зокрема, і відбувалась революція. Щоправда, влади в них чомусь стає все більше. І все частіше ви бачите їх в ефірі тепер вже їх телеканалів. І всі вони їздять в офіс одного персонажу. Валерія Іванова провела осінь під офісом Віктора Медведчука. Осінь 2018. Минуло понад 4,5 роки після революції, втечі Віктора Януковича і його найближчого оточення. Після трагічних протестів, на яких вимагали, зокрема, покарання тодішньої владної верхівки за корупцію, увесь цей час декого із символів цієї корупції можна було бачити в парламенті. А хтось просто непомітно повернувся в Україну і тепер намагається повернутися ще й до влади. Це місце, де колишніх віп-регіоналів можна побачити разом. Київський офіс Віктора Медведчука, кума президента Росії. І цієї осені сюди з'їжджалися найвпливовіші високопосадовці епохи Януковича. І коли вони керували країною, Медведчук не обіймав посад. Та й зараз не обіймає. Але судячи з інтенсивності поїздок, офіс кума Путіна став центром тяжіння для колишніх членів партії регіонів.
Цей офіс розташований за кілька кроків від самого центру Києва, але одночасно обнесена парканом будівля, схована в непримітному дворі старих житлових будинків. Будівлю охороняють немов штаб. Цим займається охоронна фірма, заснована міцними хлопцями з політичного руху Медведчука. Їхній офіс у цій же будівлі. Господар будівлі і його віп-гості потрапляють до неї через один з проїздів. Той, що веде до внутрішньої парковки, закритої від сторонньої цікавості. З цього боку прохід до офісу Медведчука майже повністю відкритий. Тут є ресторан і кафе. Щодня тут проходить купа людей, і ніхто з них навіть не уявляє, що у цій, на вигляд, непримітній будівлі з вивіскою «Солярію» знаходиться центр переговорів для тих, хто прагне політичної реанімації. Гості Медведчука приїздять з протилежної вулиці. Тут теж є арка, але вже із стаціонарним постом охорони. І шлагбаум, під який їздять кортежі господаря офісу та його гостей. 19 вересня. В офіс Медведчука приїздить чорний Мерседес С-500. Шлагбаум відкривається без затримок, а пильні охоронці авто навіть не перевіряють. Цей Мерседес возить Бориса Колеснікова, міністра інфраструктури часів Януковича. Поки Колесніков обіймав високу посаду, пов'язана з ним компанія «Альтком» на спеціальних умовах утримувала мільярдні інфраструктурні замовлення від держави. 27 вересня. До Медведчука навідується ще один топ-чиновник колишньої влади. Під шлагбаум заїжджає чорний тонований ленд-крузер. За ним ще один – машина супроводу. Це авто, коли воно не у офісі Медведчука, ви можете побачити біля Верховної Ради. Воно возить народного депутата і лідера опозиційного блоку Юрія Бойка. До Майдану Бойко – віце-прем'єр в уряді Азарова. Високопосадова діяльність Бойка запам'яталася грандіозною корупційною оборудкою з буровими установками. На їх закупівлі, за оцінками журналістів, держава переплатила фірмам-прокладкам понад $300 мільйонів. Їх навіть так і прозвали – «Вишки Бойка». Дивись, це що, знову його Ауді? А це ще один гість офісу Медведчука – 27 вересня. Цю чорну Audi Q7 того тижня ми бачимо тут вже вдруге, як виявиться, на востаннє. Номерні знаки Audi зареєстровані на дружину Андрія Портнова, заступника глави президентської адміністрації Віктора Януковича. Портнов відповідав у Януковича за судову вертикаль і переписування Кримінально-процесуального кодексу. Після революції він виїхав з України. Спершу в Росію, згодом перебрався до Австрії. І, за даними наших джерел, офіційно з того часу в Україну не повертався. Принаймні, зі своїм українським паспортом. Але за склом Ауді дружини Портнова, що приїздить в офіс Медведчука, можна розгледіти силуети двох чоловіків. Наступного разу тоноване скло кілька секунд лишається приспущеним. За кермом знов чоловік. Тут є моментик. Ми не мали змоги чітко зафіксувати обличчя водія. Але скажу так. В офіс Медведчука на автомобілі дружини Андрія Портнова приїжджала людина надзвичайно схожа на Андрія Портнова. І тут або Портнов повернувся, спокійно катає Києвом, їздить до Медведчука. Або за відсутності пана Портнова в Києві його дружина винайняла водія дуже схожого на чоловіка. Звісно, я за другий варіант, тому що в першому треба хвилюватись нам всім, а в другому лише Портнову. Але чомусь більше віриться в перший. Нині українські правоохоронці не мають питань до Бойка, Колеснікова, Портнова і багатьох інших представників близького оточення президента-втікача. А їх забутих СБУ та прокуратурою щось притягує в офіс кума російського президента. У нас много друзей на Украине. И вы сейчас про Виктора Медведчука сказали. Значит, и основной его партнер был тогда, ну и сейчас у них очень добрые отношения, Дмитрий Анатольевич Медведев. Про що екс-регіонали говорять з Медведчуком, який не має держпосад і формально залучений лише до повернення наших полонених?
Наступного року в Україні вибори президента і парламенту, і Медведчук збирається використати момент, аби впливати на українську політику. Люди, если поверят этому объединению, то это будет серьезная сила, с которой придется считаться всем. Нещодавно лідер проросійського руху «Український вибір» Медведчук увійшов у партію «За життя» Вадима Рабіновича. Нардеп Рабінович у п'ятірці найпопулярніших кандидатів у президенти України, а його політсила, за даними соцопитувань, проходить у наступний парламент. Единственный, кто эффективно ведет переговоры, это Медведчук. Спасибо ему еще раз большое. Медведчук був одним з перших, проти кого Сполучені Штати ввели персональні санкції через загрозу миру, безпеці і суверенітету України. Але в Україні він користується повною свободою. Очень редко, когда покидаю Киев. Только по делам тем, которыми занимаюсь. Это может быть Минск, это Москва, это могут быть страны Евросоюза. А так в основном провожу время только в Киеве. Здесь работаю, здесь тружусь, здесь делаю то, що считаю необхідним. У Києві Медведчук робить все, що вважає за потрібне. Керує бізнесом, звідси літає в Росію напряму, коли всім іншим це заборонено. І немає проблем з правоохоронними органами, як і гості його офісу. Хоча ми були під офісом лише пару тижнів, зафіксовано. Приїжджають вони до Медведчука регулярно. З'їжджаються саме ті, хто не проти повернути колишній вплив на найближчій виборчій гонці. Здебільшого регіонали відвідували Медведчука регулярно, але поодинці, в різний час. Однак був особливий день, коли всі з'їхалися майже одночасно, всі і навіть більше – 28 вересня. Здогадатися, що хазяїн офісу скоро буде на місці, неважко. По периметру з'являється з десяток охоронців. Не менше 2 перед заїздом, декілька ближче до будівлі, розосереджені по території. Ще пару на задньому дворі. Ось до офісу приїжджає і сам Медведчук. Чорний «Мерседес» із машиною супроводу на годиннику близько 17-ї вечора. За ним майже одразу заїжджає ленд-крузер Юрія Бойка, теж з охороною. Дивися, кортеж Бойка тільки що заїхав. Ага, так, це він. Дивись, шлагбаум не закривають, значить зараз ще має хтось приїхати. Поки чекаємо, згадаємо, чому Бойко так вільно почуває себе в Україні. І справа навіть не в тому, що у нього є депутатська недоторканність. Справа в тому, що Генеральна прокуратура оголосила, що розслідування по крадіжкам на вишках Бойка вже на фінальній стадії, але сам Бойко там не фігурує і не буде фігурувати, і це теж оголосила постмайданна Генпрокуратура. А ось і наступний відвідувач – вже знайома автівка Бориса Колеснікова. Він після Майдану теж не став підозрюваним у жодній з кримінальних справ. Шлагбаум ледь встигають закрити і знов доводиться підіймати. Цього разу перед 2 чорними гелендвагенами. Про них ми ще не розповідали. На броньованому «Мерседесі» возять Сергія Льовочкіна, екс-голову адміністрації Януковича, одного з найбільш наближених до нього персонажів. Нині Льовочкін, як і Бойко, нардепу по блоку. Щоправда, Раду він майже не відвідує. Зараз його прізвище частіше згадують у Сполучених Штатах у розслідуванні справ Пола Манафорта, політтехнолога Януковича. За свідченнями, Льовочкін перерахував Манафорту мільйони доларів з офшорних рахунків за передвиборчу кампанію Януковича. Але українські правоохоронці питань до Льовочкіна не мають. Це вже разом заїхали Бойко, Медведчук, Льовочкін і Колесніков. Всі разом зараз. Прям свято якесь у них сьогодні. Як виявилось, ще не всі. Приїхала того дня і вже знайома нам машина Портнових. Після Майдану Портнов фігурував аж в одному кримінальному провадженні ГПУ. Здається, щось заволодів, не смійтесь, коштами у сумі 800 гривень. І провадження, звичайно, що закрили, але Андрій Портнов не світив жодного свого приїзду з 2014 року в Україну. На наше пряме питання, чи був він у Медведчука, Портнов вирішив поіронізувати, але не заперечив цього візиту. Приїжджав получать задання із Кремля. Зустріч в офісі Медведчука тривала кілька годин. Потім вся п'ятірка один за одним покинула будівлю. Спершу виїхав Колесніков, далі Портнов, Бойко і Льовочкін. Останнім покинув офіс Медведчук.
Цей непересічний приїзд збігається зі зміною власності на телеканалі NewsOne, одного з найбільших інформаційних телеканалів країни. На час цієї зустрічі Андрій Портнов – керівник NewsOne, а власник каналу – батько нардепа-опоблоківця Євгенія Мураєва. А от через тиждень після цієї зустрічі стане відомо – Портнов більше не керує NewsOne, бо в каналу змінився власник. І цей новий власник сидить в офісі Віктора Медведчука. На канале меняется собственник. В связи с этим я инициировал расторжение договора об управлении NewsOne. Андрій Портнов, 5 жовтня. Коли ми уточнили, що було метою таємного візиту Портнова в Україну, він лише підтвердив, що не погодився працювати з новим власником NewsOne. Моя позиция по каналу предельно понятна. Я не дал согласия работать с новыми собственниками. Что-то не соответствует вашим наблюдениям? Схоже, Портнов приїздив обговорювати продаж каналу. Новим власником NewsOne став нардеп-опоблоківець Тарас Козак. Цей непублічний депутат настільки наближений до Віктора Медведчука, що його депутатська приймальня розташована тут же, в офісі кума Путіна. Ось і чорна Audi A8 Тараса Козака. Приїздить під той самий шлагбаум, що й Медведчук. Тільки от що цікаво, саме 28 вересня, коли до Медведчука з'їхалися Бойко, Колесніков, Льовочкін, і, ймовірно, тодішній керівник NewsOne Портнов, саме в той день, коли найвирогідніше обговорювалась доля телеканалу, машини нібито нового власника каналу Козака тут мене помітили. Сусіда Медведчука по офісу Тараса Козака вважають одним з найдовіреніших осіб Медведчука у бізнесі. Відтак і справді новий власник NewsOne сидить у цій будівлі. От тільки чи дійсно це Козак, а не Медведчук? Кум Путіна, який очолював президентську адміністрацію Леоніда Кучми. Фігура значно впливовіша і, ймовірно, багатша, ніж колишній податківець Тарас Козак, який раптом виявився готовим офіційно викласти 42 мільйони гривень за купівлю каналу. Як ці кошти з'явились у Козака? Окрема цікава історія. Адже він все життя пропрацював на держслужбі і в кінці минулого року задекларував заощаджень, яких вистачило хіба б на третину офіційної вартості телеканалу NewsOne. Аж раптом цього року сусіду Медведчука по офісу почали надходити десятки мільйонів від кіпрської компанії Turul Investment Limited. Козак у декларації вказує себе єдиним власником цієї фірми, а отримані від неї мільйони – дивідендами. І в це важко повірити, адже в інтерв'ю нашій програмі він відверто зізнався, що є лише номінальним власником кіпрської фірми. Ваша компанія Turul Investment Limited – це ж ви акціонер основний, так? Ну, ви знаєте, це я є акціонером. Так. Я що буде тут троє людей приймає. Ага, це ви номінальний власник, так? Так. Ага, а хто справжній? Ну, я там передав на кого. Рівно за день до купівлі телеканалу Козак отримав 96 мільйонів дивідендів від кіпрської Turul Investment, 42 мільйони з яких потім віддав компанії Мураєва за NewsOne. Тобто вирішив виконати на вітер майже половину раптово аномального доходу. На вітер, бо ніяких мільйонних дивідендів цей актив власнику не принесе. Ці канали – це є інструментом політичної боротьби, перш за все. Тобто це не бізнес. Телеканал в Україні – це не бізнес, але один з найважливіших ресурсів перед виборами. І NewsOne – один з найрейтинговіших телеканалів серед інформаційних. Кошти від розміщення реклами не покривають навіть 10-ї частини витрат NewsOne. Тут навіть не розпродають весь рекламний час. На 112-му заповненість десь 5%, на NewsOne заповненість 25%. Тобто вони не допродають свій можливий рекламний ефірний час. З початку року NewsOne отримав від реклами менше 14 мільйонів гривень. Цього вистачить хіба що на 1-1,5 місяці утримання такого телеканалу. Тож новий власник NewsOne, що сидить у цьому офісі, вочевидь готовий регулярно доплачувати десятки мільйонів за розкіш впливати на глядачів. Я розмовляла з власниками інших телеканалів. Вони кажуть про те, що такі канали будуть коштувати приблизно 5-6 мільйонів на рік доларів.
Тим більше NewsOne не єдиний канал, який тепер пов'язаний з оточенням Медведчука. За декілька місяців до продажу NewsOne власник змінився ще у одного інформаційного гіганту – 112 Україна. Формальним власником записали німця, який торгує вживаними автомобілями у Німеччині. А от новий менеджмент виявився більш показовим. У керма стала людина з оточення Віктора Медведчука. На 112-му якраз десь з травня місяця дійсно відбулися різкі зміни в редакційній політиці. Ми там порахували, що з травня по червень Медведчука на телеканалі згадували 26 разів за 2 місяці. А це там в кілька разів більше, ніж його згадували за весь 2017 рік. І зараз Віктор Медведчук постійно присутній в ефірі 112 каналу. Або це інтерв'ю, або це бігучий рядок в новинах, всюди. І хоча Віктор Медведчук від телеактивів відхрещується, після зміни власників він одразу з'явився в ефірах 112-го і NewsOne під дифірамби ведучих. Сегодня у нас в гостях в нашей программе, это фактически спецвыпуск, очень известный украинский политик, глава администрации президента Кучмы, последней нормальной администрации, с моей точки зрения. Можно ли считать, что для вас это новый этап в публичной украинской политике? Я могу открыть небольшую тайну, не бояться Медведчука на самом деле. Можливості Медведчука фінансувати мовників точно більші за доходи продавця вживаних автівок у Німеччині і навіть депутата з раптовими аномальними мільйонами від кіпріотів. Тільки записує свої статки Медведчук на дружину і довірених осіб через санкції США. А Оксана Марченко, моя жена, не занимается бизнесом, она владеет бизнесом. Раз. А управляю бизнесом я. Почему я не могу владеть бизнесом? Потому что мои любимые, в кавычках, американцы в марте 2014 года ввели в отношении меня санкции. Чому напередодні продажу NewsOne в офіс Медведчука з'їхалися екс-регіонали, що прагнуть повернутися до влади? А наскільки ви зараз близька людина до Віктора Медведчука? Ведете з ним перемовини? Ви? Я? Так. А що, дійсно є інформація, що я веду перемовини? Екс-регіонал Юрій Бойко, який потрапив в парламент навіть після подій на Майдані, залишати політику не збирається. Визнає, що напередодні наступних виборів веде перемовини про об'єднання з партією «За життя» Вадима Рабіновича, до якої приєднався і Медведчук. Ми ведемо перемовини з партією «За життя», чи це дійсно? Але зустрічів самого Медведчука Бойко вирішує не пригадувати. Можливо, ви більш мене знаєте, можливо, ви знаєте, коли в мене була зустріч. І може ви мені розповісте, коли це було і коли взагалі це, як я спілкувався з ньому? Ви на минулому тижні? Куди я приїжджав? На минулому тижні ви приїжджали до нього декілька разів. Я приїжджав на минулому тижні? Це цікава інформація, треба перевірити. Аналогічна ситуація з Борисом Колєсніковим. Ми можемо поставити вам декілька запитань, тому що ми спілкувалися з вашим прес-секретарем, і у вас, на жаль, не виявилось часу зустрітись. А чому? Щойно він почув прізвища Медведчука, Льовочкіна і Портнова, вирішив розмову не продовжувати. Ми зафіксували ваш приїзд 28 вересня на офіс Віктора Медведчука разом з Бойко, Льовочкіним і Портновим. Я по телефону, я з незнайомими людьми не общаюсь. Після революції Колєсніков зник з політичної мапи. Я лично не буду участвовать в виборах. Але тепер, після довготривалої паузи, знову частий гість телеефірів. Там він голова вигаданого опозиційного уряду. В нашей студии появился уже новый гость Борис Колесников, премьер-министр оппозиционного Кабмина украинского. Здравствуйте. І так, найкомфортніше він себе почуває саме на 112-му і NewsOne. Фонд Бориса Колєснікова названо найкращою та найефективнішою благодійною організацією. Коли на українському телебаченні з'являється все більше посадовців з минулого, того минулого, що пов'язане з багатомільярдною корупцією, це не трапляється випадково. Напередодні майбутніх виборів у Києві виник новий центр об'єднання. Центр об'єднання топ-посадовців епохи Януковича. Вони регулярно говорять з кумом Путіна, і навряд там не йдеться про скупку медіаактивів та повернення у велику політику.
Ну і наостанок, окрім повної свободи і великих планів на майбутнє, у екстопів минулого ще й добре йдуть бізнесові справи. За оцінкою аналітиків, бізнес-імперія Колєснікова принесла прибутку у 3 рази більше за минулий рік. Нині його статки оцінюють у понад 250 мільйонів доларів. У Юрія Бойка все теж добре. Його статки у попередньому році оцінили у 76 мільйонів доларів і порахували збільшення прибутків на 100 з гаком відсотків. Льовочкін у 20-ці найвпливовіших українців зі статками у 183 мільйони доларів. Та й центр переговорів Віктор Медведчук тільки збільшує вплив бізнес-імперію дружини і кількість нафтогазових родовищ, як в Україні, так і в Росії. Ну що ж, як ми вже не дуже формально почали, то так само неформатно і завершимо. Я дуже сподіваюся, що ось це розслідування і багато інших наших розслідувань стануть сигналом не лише там правоохоронним органам, а й напередодні виборів, які я особисто щиро ненавиджу. Нагадають так званим умовним світлим силам одну просту істину, що, чуваки, злочинність, як бачите, організована, а ви досі ні. Ну що ж, а на сьогодні все. Нагадую, що подивитись усі наші розслідування ви можете на нашому YouTube-каналі, що ми чекаємо на ваші коментарі у соцмережах, і якщо у вас є якась цікава тема, то можете написати нам на ось цю електронну пошту. Також прошу, якщо вам подобається наша робота і ви поділяєте наші цінності, підтримати роботу нашої команди за ось цим посиланням, підпискою. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.